Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Петро Жук, в ефірі живого телебачення, програма із назвою «Додому». Сьогодні ми продовжуємо пізнавати особливості нашого храму, а особливо іконостасу. У Східній церкві літургійний рік складається з 12 праздників, кожен з яких має свою іконографічну композицію. Ці ікони представляються нам головно на іконостасі і символізують і демонструють нам цілу історію спасіння. На іконостасі вони знаходяться на другому ряді. Цей ряд ми також називаємо святковим або праздничним. Відкриває двері циклу свят літургійного року дуже давній богородичний праздник – Різдво Богородиці. Саме Богородиця є образом тих дверей до благодаті та істини, бо через неї прийшов і прийняв тіло Спаситель. Тому ця ікона відкриває цілий літургійний рік. Наступною є ікона Воздвиження чесного і животворящого Христа, через яку ми згадуємо про події знайдення чесного Господнього Христа, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Коли хрест є покладений перед нашими очима, ми споглядаємо і спогадуємо про Його розп'яття і смерть, через що ми вибавлені від смерті вічної. Ікона ведення в храм Пресвятої Богородиці показує нам подію, коли батьки Йоаким і Анна приносять Богородицю на посвяту Богові до Єрусалимського храму. Марія жертвується у святині, щоб стати найдосконалішою святинею для нашого Бога, Його воплочення. Після ікони ведення йде ікона Різдва Христового. Ця ікона розповідає і свідчить нам про прояву Бога в плоті і передає радісний стан усьому сотворінню від зустрічі з Богом. Це знак Божого милосердя до впалої через гріх людини. Ікона Богоявління або хрещення зображає подію на річці Йордан. Христос занурюється у води і змиває всі гріхи світу. Христос, як новий Адам, приходить і очищає людську природу у водах Йордану. Ікона Стрітення є нагадуванням про принесення до храму Пресвятою Богородицею Ісуса Христа на 40-й день після Його народження. Слово «стрітення» означає «зустріч». Ікона «стрітення» символізує зустріч людства з Богом та зустрічі Нового та Старого заповітів і закликає нас, щоб ми йшли на зустріч із нашим Спасителем Господом. На наступній іконі «Богоблаговіщення» зображається Богородиця, яка читає книгу пророка Ісаї, коли їй з'явився архангел Гавриїл і звістив, що вона породить Божого Сина. Наступною є ікона «В'їзду в Єрусалим Господа нашого Ісуса Христа», що свідчить про жертву нашого Спасителя задля нашого відкуплення. Ікона Вознесіння Господнього зображає момент Вознесіння Ісуса на небо, щоб звістити у славі Отця і осісти праворуч Його. Перебуваючи на небі, Господь продовжує піклуватися та перебувати із своїм народом. Ікона зіслання Святого Духа П'ятидесятниці знаменує шестя на учнів Святого Духа, що є моментом народження Церкви. Ікона переображення Господнього нагадує людям, що Ісус Христос приходить, щоб зцілити, переобразити та освятити кожну людину. Наступна ікона Успіння Богородиці нагадує нам, що вона, Божа Матір, навіть після свого успення нас не залишає, але зберігає і заступається за нас повсякчасно. Також часто над царськими дверима в іконостасі зображають ікону Тайної Вечері, на якій сам Господь наш Ісус Христос встановляє тайну Пресвятої Євхаристії.
Тому, як говорить нам катехизм «Христос наша Пасха», ікони святкового ряду зображають не просто події з минулого, а головні віхи всієї історії спасіння. Через праздники церковного року спільнота наново переживає їх, приймаючи особливу Божу благодать, особливе Боже благословення. Thank you.